є перелік меню, яку нам потрібно провести операцію. Нажимаємо сплата штрафу, нажимаємо зелену кнопку. Пише сума штрафу, набираємо суму штрафу, яку нам потрібно оплатити. 50, наприклад, 1 гривня. Провели. Нажимаємо зелену кнопку. Пише там, увага, знімає комісія 3% від суми штрафу. Нажимаємо зелену кнопку, далі вводимо номер, серію протоколу. Наприклад, там А, Б, 2. Перевіряємо правильно, далі номер протоколу. 22, 33, 55. Нажимаємо зелену кнопку. Перевіряємо. 51 гривня, серія протоколу АБ2, протокол номер 22, 33, 55. Все вірно. Нажимаємо зелену кнопку. Далі. Термінал пропонує провести карту, кредитну карточку. Проводимо кредитну карточку. Проходить активізація. Порушник вводить свій пін-код, після чого виїжджає квитанція. Одну квитанцію віддаємо безпосередньо водію, другу прикріплюємо до адміністративного протоколу. Все. Стоп.